Ось тут прийшли вже до нас команди, і знаєте, я вам скажу, що зараз день все навпаки, ми самі не знаємо, що буде відбуватися, тому що до нас завітали надзвичайно круті гумористи, надзвичайно, я б сказав, королі абсурду, воробушек нашої студії, Олександр Сердюк, В'ячеслав Кедр, Влад Кітайник, що ж ми говоримо? Влад Кітайник, доброго ранку, Канатоп. Очень хороший прийом, очень добрий канал, попросив водички, принесли 5 літрів, сказали, пей. Дякую всім. А я всего лишь хочу сделать себе американо из этого эспрессо. Ой-ой-ой. От свиня, знаєте, запросили свиню в хату, от і все. Хлопці, скажіть мені, будь ласка, звідки прийшла така ідея робити такий абсурдний контент? Бро. Все, ну, знаєш, ми росли на нормальне телебачення. Що? Бро новий. Новий бро, чувак. Що, я вважаю. Да, просто, знаєш, просто треба було щось це болото сколихнути, і ми його сколихнули. Це Monty Python надихнув, чи як? Ні, ви Monty Python надихнули. Все, я зрозумів. Посмотрите, що вони робили до 2011 року. Просто, типа, дизель-шоу. Ми показали їм, як робити абсурд. А давайте всі разом. Я Влад, це Китайник. Китайник. Будь ласка, можна вас сюди посадити, щоб ви трішки взлетіли? О, так, то буде краще, буде видно. Дивись, я, вибачаю, я по-перше, хоч яка камера головна? Вони всі, ваші. Де? Ну, коротше. Шановні, у мене бабуся з Канатопа, і хто зараз дивиться з Канатопа, вам респектіще. Вулиця Горького, Побєди, Гастело, я там провів все своє дитинство. Толік на велосипеді, тобі респект, будь здоровий, поважаю. Він до сих пор на велосипеді, ще з дитинства? Це не смішно, це інвалід, він йому 45 років, він все життя їздив на велосипеді. Туди, Толік, тримайся, я за тебе. Сім'яновка. Коханівка, Дубов'язовка, всіх поважаю. Всіх. Ти просто вирішив перерахувати все. Так, хлопці, скажіть, будь ласка, ви... Кандибіна, вибачте, це озеро. Я бачу, що ви сьогодні прилетіли не всім составом, де інші вороб'ї. Тут був би вибух, якщо б всі зайшли, тут і так небезпечно. Чилять, хто в Греції, хто в Нью-Йорку зараз. А, відпочивають. Нью-Йорк – це Донецька область? Безлюдовка. Безлюдовка? Так, там, кстати, будуть проходити авто патія одного крутого фестивалю. Якщо хочете, приїжджайте. Ну, ми ще попозже. Це Сутула собака Джекі Чан. Якраз хотів про нього запитати. Це ж рекорд України, але Саша казав, що ви зараз судитесь. Звісно, да. Ці ублюдки, ви забрали наш рекорд, вибачте, будь ласка. Запишіть протокол. Там така ситуація, коротше, ми дзвонимо їм. Це такі сині, де, знаєш, за 17 тисяч можеш все, що хочеш купити. Такі сині, вони повсюди є. От зайди в будь-який заклад, будь-який туалет, там є синій диплом рекорд України. І ми такі кажемо, давайте рекорд, 7 вистав. Вони кажуть, ти чо, чувак, окей, хорошо, 18 тисяч, на, отак в ліцо, на. Владислав Савченко дав гроші, Фудекс, дякую. І ми такі чекаємо 2 тижні, що, вони щось не відповідали, ми дзвонимо в нормальний рекорд. Книга рекордів офіційна України, ми кажемо, хочемо рекорд, 15 тисяч, наті, будь ласка, забирайте. І потім вони приїжджають обидва і кажуть, а що таке, що у нас тут двоє? Вони, знаєш, як ковбої, іст-вест зустрілися такі. Я кажу, спочатку ти один заходиш, потім ти. Дають нам дипломи. Передай, будь ласка. Будь ласка, забирай. Передають нам дипломи, і все класно, 4 місяці проходимо, ну, кажемо, де? А вони кажуть, все, сорян. Через 3 місяці вони анулюють наш рекорд, кажуть, що у вас, виявляється, був другий чувак з нормальним рекордом книг. І що ми робимо? Нам дали 18 тисяч, вони нам повертають ці гроші, і ми такі в суд. На! І подаємо на них в суд. Побачимось в суді. Але не про це. Сутула... Капелюшку. А я сьогодні Маріо. Олег, ми зранку з тобою наче просто чай пили, так? Так, мені здається, взагалі. Мене питають, що ви такі активні, але ось ця активність просто нічим не порівняється. Кава. Американо. Це вже не кава. Це подвійне американо, то есть для Кедра. Так, хлопці, скажіть, будь ласка, я так розумію, що у вас суд... Та ти не бійся нас, все нормально. Все в порядку. Не переживай. Мама, все добре, все добре. Тепер мені страшно. Не бійся. Тримайся, все буде добре. А чи потрібно тепер в моє запитання? Давай. Мені самому цікаво стало. Просто, знаєш, я дивлюсь, у вас такий чоловічий колектив, але зараз всі змінюються, Новий рік там шукають. Так, я завершую переход. Що? Він трансгендер.
А. Да, а, підтримуємо. Я тепер не слушаю групу «Краски» уже, все. Все. Я просто от хотіла запитати, чи потрібна вам дівчина в колективі? Да, да, у нас да, є нужна, дівчата. Да. У нас головні дівчата. Ви думаєте, що все просто так? Все, що ви бачите? Ну, Олег і Ліза, наші дві дівчатки главні. Да, і Надя Сазон, і Аліка Піхтарєва. У нас дівчат багато, вони руководять нам. Адміністратори, ага. Головні дизайнери, автора. А на сцені, на сцену? Ні. На сцені не виходить. Ми дуже грубі на сцені, іноді можемо ударити, а ви розумієте, що ну, друг друга бити можна. Ми дозволимо тільки одній жінці бути з нами на сцені, це ідеально. Анна Арвенті, наша. Вона просто сильніше нас. Вона з Молдови, та я вас уваляю. У неї брілок такий большой. Яка все розуміла, яка просто така ну, форматна така мадам, прям молодець. Якщо брати абсурд, скажіть, ви зразу прийшли до абсурду, взяти ось так до абсурду, ну, такого посадити я на колінці, такого поки що. Ну, нехай, ти, слухай, ти вже влився, все, ось, я поняв. Чи ви одразу почали з абсурду, чи все ж таки спочатку була стандартна комедія, а потім вже ви дійшли? Зараз тошніть абсурд, акуратніше. Давай хай тошніть на Дідільшов його. Був, ти правильно сказав, був Грішок, Митиня, Славі грав в команді, Єнін, я грав в Сексімволів. Я приведу Єсенін і Сексімволів. 4 роки, да, ми балувалися, але у кожного десь всередині, знаєш, сидив, так... Маленький абсурдик. Гуділо, нам не давали просто. А потім ми стали дорослі, 22 роки нам, такі ми кажемо, Славіку 10 тоді було. І ми такі, давайте пан конем, і от панкуємо досі, да. 10 років вашій... Знаєте, мені постійно кажуть, типу, як ти можеш сміятися з Воробушка, коли дивиться по телевізору? Але я всім рекомендую... Не дружи з ними. Я не дружу. Рекомендую просто піти в... Я б сказав, в живий концерт. Да. Ви прописуєте абсолютно все на концерті чи більше імпровізації? Дядь, ну ти що? Ну ти який? Ти що? Комедійна імпровізація. Шариш? До речі, сьогодні, шановні, от ви сьогодні йдете, оператори йдуть. Всі, чуєте, зараз ви всі там на ушиках сидите, не запрошуйте їх більше. Всі, хто працює на каналі «Правда тут», приходьте в кінотеатр «Ліру» о 7-й вечора. Ми вас всіх запрошуємо. Клас. Все. Mm-hmm. Да. Так, ну, дивіться, і ми... всі, хто не з «Правди тут», теж приходьте. Але ви за гроші. Ну, лучше з «Правди тут», тому що все-таки «Правда рулить». «Правда рулить». Так, да, повна імпровізація, взагалі нічого не заготовлено. Навіть цей текст, смотри, фу, бурав. Але ж кажуть, що імпровізація, класна імпровізація, це та, яка підготовлена. Що то фігня. Хто так говорить? Хто? Дайте мені його. Імпрофлайф так говорить, да? Приходили до вас, да? Може у них так, у нас все чудово. От можете перевірити, приходите сьогодні і прям летить. Я буду в цьому костюмі. Сутула собака Джекі Чан, ось цей фестиваль. Вони, ви так само готуєтеся, чи все імпровізація чиста? Лише локації, бо це ж так, різні там, локації. Там що у нас, извините меня трижды, там же у нас 5 спектаклей будет, 5 прописанных, написанных нами спектаклей. Конечно же, как вы сможете ну, подумать, в этих спектаклях тоже присутствуют моменты импровизации, но это четкий сценарий, по которому мы работаем. Написали его, сделали костюмы, построили декорации, купили, арендовали помещение, и там мы будем их играть. Поэтому йо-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 
Я одним оком на тебе буду. Дивіться, смотрите, ми ж почали 5 років тому цей фестиваль робити, в 17-му році. Ми зіграли 5 вистав за один день. І потім, що ви думаєте, ми спати йдемо? Ми з 7 ранку граємо до 7 вечора, це 5 років назад було. І потім вночі на Безлюдовці, на пляжики неба робимо музичний день. І там виступають такі фріки просто, такі цікаві гурти. І ми що робимо? Жодного разу ми не казали, хто виступає. Тобто люди... Як я на Ельзі приїжджав, да. І ніхто не прийшов тоді. Ну. Люди приходять і не знають, на що вони йдуть. А що, які гонорари у нас? Курганний агрегат, кажуть, 5 кг шашликів. Там Маріна Круть каже, 2 суші-сета. Ніцо потворне, є такий чувак, каже, мариновані ушки. Все, всі виступають чисто просто за респект. В цьому році у нас буде 5 вистав. В тому році ми зіграли 7 вистав за один день. З 7 ранку до 9 вечора. 7 або 6? 7, 7, 7, чувак, 7. Да. Да, да. А в цьому році ми зіграємо... Сутриця і граємо в найбільших театрах Харкова. Шевченка, Хнатоп, Філармонь. Ви взагалі не знаєте, що це, тому приїжджайте в Харків і подивіться. І ми зіграємо дві виставі, одну спешл Васін, який він сказав, що ніколи не буде грати, але для Харкова, спеціально для фестивалю, він зіграє його ще раз, шукає 1928 глядачів. І то, що ми не грали 8 років, 8, тоді в школі ще ходив, 8 років Воробушек краде у Монті Пайтон. Ми зіграємо їх номера з оркестром, філармонії, фау-фау. І потім буде музична сцена, де буде 5 сцен. Фестиваль, де буде 25 нафік артистів. Там артистів буде більше, ніж глядачів. Так що всіх запрошуємо 18 червня, місто
Харків, підписуйтесь на наш інстаграм, Воробушка, Фейсбук, все, короче, там вся буде інформація через два тижні. Фух. А звідки прийшла ідея з утріця? Сьома ранку, а у вас вже спектакль. Колега. Петр. Була, значить, ідейка у нас. Была, значит, у нас идейка сыграть спектакль в 7 утра. Кстати, предложил это, если не ошибаюсь, Олег Свич. Олег Свич. Его вы сейчас можете не видеть, потому что он сейчас невидимый, но он здесь. Вот. Но, что ж, да, у нас была идейка, вот, но мы никак не могли это придумать. И в итоге так случилось, что это очень хорошая идея была, и отпускать такую идею нельзя было. А даты уже, вот подходили, вот, типа, если сейчас не будет спектакля, то мы отменяем нафиг это. И вот собрались, написались, и получилось вот так вот. Да, и что ты думаешь, вот нам даже, когда мы сыграли в 17-м году, даже никто аренду из нас не взял. Каже, та шо, кто там в 7 ранку у вівторок прийде? Кулісы открываются, 500 людей сидят в 7 ранку, сидят забитый зал полностью. А это было на фестивале? Нет, это было просто отдельный спектакль. Да, да, была такая история. Да. Слушайте, ну если это 500 шанувальників пришли, то, мабуть, они ну, уже начинают как-то наследовать ваш гумор и пробовать повторювати. Это да. Відчувається, проглядается? Нет. Ну, может, на работе там прикалываются. Ні, ну просто, знаете, очень много людей потом намагаются повторювати. Успокойся, пожалуйста, во-первых, не кричи. Ты кричишь, да, ну нормальные друзья. Чего орать-то, а? Вибачте, це. Ні, просто от реально, типу, це мені цікавий момент того, що чи є уже у вас, там, знаєте, міні-воробушки, які пробують. Уже не то, що є міні, ми вже, як сказати, виростили несколько таких поколінь людей, яких ми воспитали, які чим-то вже і займаються. З психологічними травмами. Ну так, і такі теж є, звісно. Дивіться, там просто на ліву сміху приїжджаєш у цьому році. И там 149 тысяч команд, там, бедники на КамАЗе, собаки там, какие-то там, летучие собаки, там назвы, можно смеяться с назв, да, так что да. А але... як часто приходят люди на концерт и взагалі не понимают, что происходит? Але смеются. Ну, часто. Але вони не йдуть. Деякі йдуть, ну, типа, слабкі. Ну, слабкі. Ну, це теж хороший показатель. Ми ніколи не розстраюємося, коли ми виступаємо і уходять люди. Це не значить, що ми плохі. Це значить, що це класно, що люди не витримують просто. Так, да, ми як в Греції, просто кидаємо в яму і все. Якщо нам пишуть, фу, непонятно, ужасно, это очень хорошо. Хуже всего, это когда никакой эмоции не вызывает. Да. Вот я последний раз, например, до гола раздягнулся на импровизации. И один чувачочек, какой-то мелкий, ты знаете, 40-летний мужичок. Я больше не прийду, вы раздягаетесь там до гола. 2022, чувак, блин, Хаммерман знищує вируси, Жолдак 2004, все голі бігали в Гамлеті по всему світу. Голий чувак, что ты там не бачив? Що ти там не бачив, скажи? Що ти там не бачив? Мені здається, це підписники Дантеса, які перейшли то з його фітлини, світлини Дантес, респект, Дантес, Харків, Салтовка. Якщо ти не знаєш саме з Дантесом, вони стали чемпіонами. Не бачиш реакція. Там є, наприклад, хлопці спокійно сидять, у них Дантес відриває. Не кажи Дантес, це нас бодріть, як і Влад Яма. Дантес, респект, Дантес. Дай, найголовніше, що ми ще робимо? Ми вперше їдемо в всеукраїнський тур. 10 міст і ще 2 міста. Що, спитаєш, де? А Ніжин? No. Ну, буде. Ми, до речі, ми були у Ніжині в 2015-му з Васі Байдаком. Нас чуть не вбили там. Ні, ну, не вбили оваціями. Все, уїхав. Догрався. Догрався. Дивіться, зараз глядачі питають, де буде 10 років тур. Львів? 100%. Одеса? Звісно. Луцьк? No. Івано-Франківськ? Звичайно. Тернопіль? Файне місто? Єс. Да, да. І? Що? Одеса? Я сказав, так. Київ, давай, можливо. Херсон, так. Київ постійно. Харків постійно. Дніпро постійно. Полтава, в перший раз будемо в Полтаві. Кременчук, of course. І ще два міста, просто оф-топ. Запоріжжя, дякуємо, Майк Лідньов. І Жовті Води, дякуємо, Діма Чорний. Все, спонсор нашого туру – Влад Китайник, компанія Кітрум. Йоу, бебі, камон. Слухайте, а до речі, стосовно спонсорів, чи складно знаходити, бо гумор такий досить-таки незвичний? Дуже складно. Нам тільки такі ж божевільні, які ми і дають гроші. Гарі Карагоцький, наш хрещений папка, каже, я вам денег не дам, і такий тихаря просто в карман подкинув нам денег і каже, блін, пацани, пожалуйста. Ну я ж дивлюсь, стиль схожий з Гариком трошки такий. Тільки божевільні нам дають гроші, які да, ми. Так, божевільні, або ті, яких ми змогли обманути. Так. Да. А це хто? Влад Китайник, компанія Кітрум. Гарі Карагоцький, Діма Чорний і Майк Лідньов Запорожжя. Дякую, братка. А, і ще Саша Скорик, ну він не божевільний. Він може і втащити. Слухайте, ну у вас, я так розумію, що щоденно і зранку ви можете влаштовувати шоу, а чи буває такий день, коли взагалі нічого не хочеться не жартувати, не сміятися, от просто бути на чилі, на розслабоні? Так, да, вчора такий день був.
Да, вчора був такий день, і ми нічого не робили, да. А сьогодні будемо робити справи, да. Жартувати, сміятися. Да, як то кажуть, да. А, до речі, я вибачаюсь, я зараз їх проспонсорую, бо у нас зараз дивиться аудиторія з Канатопа. Я... У нас везе компанія в тур «Пінг-понг». Це хто? Да, «Візер». Да, «Файне місто Тернопіль» фестиваль, да, який роблять. Да. «Пінг-понг», дякуємо, пацани. Да. Так що все, я всім прореклам. Я ще сказав би спонсор «Секонд-хенд», бо я бачу. Вінницький «Секонд-хенд». Вінницький «Секонд-хенд» – це наше все. Да. Друзі, я ще раз хочу вам подякувати за те, що ви до нас прийшли. Это вы, конечно. Это вам спасибо. За те, що ви нас запросили. Ми скоро вже будемо з Ангеліною покидати цей чат. Да, вам пора вже. Покидати цей чат? Слухай, ми в Телеграмі, ми в Телеграмі зараз. Ну, ми ж абсурді. Я беру ось цей абсурд і кладу на колінце. Знову качаю, щоб трішки укачало. Щоб укачало, в 7-й вечора. Дуже неймовірне шоу. Дякуємо воробушкам. Те, що завітали. Друзі, сьогодні день все навпаки. Що відбувається, ми поки ще не розуміємо, але це воробушок. Ось так.